Ліліана Антонів за фахом лікарка-стоматологиня. Вітражним розписом займається з 2007 року. Причиною стало бажання оздобити власне помешкання. Мені дуже сподобався вітражний розпис. Але він був якийсь... Ну, от мене не влаштовував, якщо чесно. Трошечки він мені був аж занадто вичорний, занадто такий забагатий навіть. Мені хотілося чогось вишуканого і чогось такого спокійнішого. І я вирішила, що я зможу сама. До того, як почала створювати вітражі, пробувала себе у живописі, малювала на шовковій тканині. Та одного дня зрозуміла – вітраж саме для неї. Малювати на склі навчилася сама, черпаючи знання із книг та інтернет-ресурсів. Знайшла в інтернеті такого знаного в Україні, вже, можливо, вже і за межами, В'ячеслава Роде. Він давав свої уроки, він розповідав про фарби, про те, як працювати, і він показував свої роботи. От тут я закохалася вже остаточно. Під час зйомок сюжету майстриня саме створювала нове оздоблення для меблів. В даному випадку нам треба досягнути щоб ефекту класичного вітражу. А класичний вітраж, як ви знаєте, він славиться тими свинцевими стрічками. Тому на готовий вже візерунок, який я наклала, я накладаю спеціальну таку клейку стрічку, яка імітує повністю класичний вітраж. Ліліана вивчає традиції вітражу як різновиду мистецтва. Каже, особливо до вподоби класичні зразки. Хотіла тут досягнути ефекту старовини, коли в загальну картину великого вітражу вкладалися такі малесенькі мініатюри з розписом. Переважно їх малювали олійними фарбами. Це могли бути зображення якихось тварин, чи людей, чи якихось квітів. А іноді вирізали спеціально зі скла і різьбили якісь квіткові елементи чи листочкові елементи. Зараз воно доволі темне, але коли пізніше пропідняти на просвіт, воно буде саме таким напівпрозорим. Воно буде переломлювати світло, воно буде пропускати сонячні зайчики. Ось так ніби з нами підморгувати, гратися. Біль у спині можна назвати побічним ефектом її хобі. Рятує лікувальний масаж. Але життя, каже, без свого захоплення не уявляє. Якщо я цим не займаюся, я не можу, мені чогось не вистачає.